Оселедець і камбала. Польська народна казка. Багато риби живе в Балтійському морі. Є там оселедці, камбала, тріска, лосось, угрі, салака. Всіх не перелічиш. Одного разу серед балтійських риб рознеслася чутка. Звірі й птахи вибрали собі короля. Риби подивилися одна на одну і замислилися. І ось одна промовила. «У звірів є король, у птахів теж. Чим же ми, риби, гірші? І нам потрібний король». Тут наперед пропхався лосось. У думках він сподівався, що його виберуть королем. Та каже, «Це правильно, виберемо, але ж кого? Кого?» І тут виявилося, що всі думають по-різному. «Лосося! Він найсильніший і найспритніший!» – крикнув хтось із лососевої породи. «Ні», – заперечували інші. «Лосось? Зрадник! Весною він тікає з Балтійського моря і бродить невідомо де, якимись річками. Весною ми залишимося без короля». Довго вони ще махали хвостами і до втоми сперечалися, хоч людина тут нічого б не почула. А риби наперебій пропонували то одного, то іншого в королі, але до згоди дійти не змогли. І тут вони прийшли до такого висновку. Хай королем нашого водяного царства буде той, хто швидше за всіх плаває. Добре плавати – це найголовніше для риб. Що відбувалося далі? Сказано – зроблено. Призначили змагання. Кожна сім'я риб вибирала серед себе найсильнішого, найспритнішого. І ось усі посланці вишикувалися у ряд. Спочатку всі пливли поруч. Потім деякі почали відставати, і табун риб перетворився на ланцюжок. Нарешті попереду залишилися лосось, тріска і, що вже зовсім дивно, худий і непримітний оселедець. Потім навіть лосось і тріска почали відставати. Оселедець, що звик до постійних мандрувань у Північному і Балтійському морях, плив і плив, ніби нічого й не трапилось. Риби зібралися біля великого каменя і з хвилюванням чекали, хто ж у них буде королем. А коли побачили, що першим іде оселедець, здивувалися. Кожний подумав, яка з оселедця користь, але відразу з цим змирилися. Що не кажіть, а оселедець першим приплив до каменя. Судді вирішили одноголосно. Переміг оселедець, він буде королем. Чому оселедець переміг? Незадоволеною залишилась тільки одна камбала. Вона хотіла для змагання краще одягтися і попливла додому за своїм синьо-сірим фартухом, яким дуже пишалася. Але коли повернулася до великого каменя, змагання вже закінчилося. Задихавшись, камбала закричала, «Хто переміг? Хто буде нами правити?» Дізнавшись, що королем став оселедець, від образи скривила рота і процідила крізь зуби. «Що? Оселедець? Оцей худющий голодранець? Оце вже нічого сказати, король. Подивіться на мене, яка широка я в стегнах, який красивий мій фартух. Не визнаю цих виборів. Як могли не почекати мене? Заперечую». Спочатку риби не звертали уваги на бурмотіння надутої камбали. Потім їй сказали, оселедець прийшов першим. Він і залишається королем балтійських риб. З того часу оселедець править у Балтійському морі, а камбала назавжди залишилася у своєму фартусі.